75 днів після висадки розсади. Переваги три капусти. Класний в неї йде мозковий наліт. І особливо в цьому році, в 2016 році, було перевагою, тому що пошкодження шкідниками було набагато нижче, менше, ніж в порівнянні з конкурентними капустами і інших компаній. Тому дуже класна перевага в даному випадку була. Головка росте від 2 до 5 кг, в залежності від щільності посадки. Садити можна від 32 до 45 тисяч на гектар. Ми рекомендуємо 42-43 тисячі, що забезпечує товарну головку в районі 3 кг. Така приблизно як зараз. Подивіться капусту у розрізі. Для 80-дінних капуст є досить такий щільною. Маленький корінець. Особлива дуже така перевага, якщо подобається особисто мені, це те, що вона на смак дуже має такі насичені і солодкуваті смаки. При тому майже не пошкоджується тріпсом і іншими шкідниками. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.